Всім привіт! Ми з України. А ви на каналі Голодні та Веселі. З вами Андрій та Михайло. І сьогодні ми приготували ще одну найсмачнішу закарпатську страву. Це ріпляники зі смажкою грибною. Смажка – це густа підлива, це соус. І взагалі їсти на Закарпатті означає мачати хліб або ріпляники у соусі, у смажці. Так, в підливі. Але смажка повинна бути густіша, ніж підлива. Ріпляники і смажка. І все це ми зараз покажемо, що туди, що і сюди, як ми це готували. Бо готуємо, як ви бачите, в умовах блекауту. Сидимо без світла, підсвічуємо ліхтариками. Тому вибачайте за якість цього відео, але сподобається рецепт – це 100%. Поїхали? Поїхали. Поки вариться картопля. У нас наріжемо шампіньйони, але це можуть бути і білі гриби, лісові гриби. Наступною нарізаємо цибулю, подрібнюємо за бажанням напівкільцями або дрібніше. І наступним нарізаємо часник, подрібнюємо все це дуже дрібно. Раз, два, три і чотири. Тепер все разом дрібнемо. Також нарізаємо відварені завчасно лісові гриби. Це білі гриби. Не варилися пару годин. Зараз їх трошки подрібнемо. І будемо смажити. Картопля відварилась. До картоплі додаємо кукурудзяну крупу. Це склянка крупи, приблизно 200 або 150 грам. Все це зараз перемішуємо. Бо, як бачите, воду ми не зливаємо. У тій самій воді продовжуємо варити. І це зараз треба буде картоплю витовкти толокняником чи виделкою, що у вас є. Зараз будемо товкти. Так. То є так. Дядько. Ну, приблизно це виглядає отак. Додаємо вершкове масло. І одразу сіль і перець не забуваємо. Так, зверху, щоб всі бачили. Все видно. Перемішуємо. Вона вже майже готова. Зараз ми її на 15 хвилин закриємо кришкою, відставимо у сторінку, щоб вона віднастоювалась у сторону. В бік. На сковорідці обсмажуємо цибулю. До цибулі додаємо порізані гриби. Свіжі шампіньйони і відварені білі. На пательню викладаємо вершкове масло. І обсмажуємо трошки борошна. Додаємо борошно. Тут 2 столові ложки. Трошки його смажимо. Зараз додамо холодний відвар від грибів. А також часник. Для потрібної нам консистенції ми додамо трошки води.
потрошки додаємо, але наші бабусі використовували сік квашеної капусти. То приблизно 100 мл треба, щоб розвести оцю мачанку. То якщо у вас є сік квашеної капусти, використовуйте її, або як ми робіть на воді. Так, додаємо до ріплянки мачанку з грибів. Яка вона смачна. Аромати, не то слово. Страва наша майже готова, не забуваємо про прикраси. У нас є трохи бринзи. Це карпатська бринза. Ми зверху, трошки так збоку, зверху посипемо. Справжній карпатський смак. І на другу так само. І щоб виглядало вже зовсім гарно і апетитно, не забуваємо про зелень. У нас цибуля порей. Так трошки для прикраси.